Колектив одного з найстаріших професійно-технічних училищ міста Одеси, яке нещодавно відзначило 75-ту річницю заснування, запропонував свою допомогу захисникам України та внутрішнім переселенцям. Майстри швейного профілю об'єднаного вищого професійно-технічного училища сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія вже відшили кілька десятків українських прапорів, які сьогодні встановлені на будівлях міста. А наразі триває робота над виготовленням рукавичок для службовців Збройних сил Украины та теробороны. Несмотря на сложности, которые сейчас возникают, на то, что тяжело достать ткань, вот, но спасибо большое волонтерам, которые помогают, которые откликнулись, и у нас появилась возможность вот, поддержать эту инициативу и сделать что-то полезное для наших воинов, для теробороны. До роботи залучається майже весь колектив училища, оскільки переважна більшість викладачів залишилися в Одесі. Співробітники училища самостійно розробили лекала, розкроюють та відшивають вироби. Рукавички виготовляють із тканини високої якості на натуральній основі. Это считается сложным изделием, которое требует достаточно профессиональных навыков, потому что здесь очень много деталей. Должно быть оборудование подходящее. Вот спасибо тоже и Сергею Васильевичу Кивалову, который уделяет этому внимание. И вот мы смогли приобрести более новые машины, которые дают возможность работать с современными материалами, с современными тканями, потому что не все машины берут эту ткань. Свою допомогу також запропонували майстри перукарської справи. Охочих скористатися такими послугами виявилося немало. Зокрема, Вадим Козир приїхав з сім'єю до Одеси з села Миколаївка Донецької області. Дізнався про таку ініціативу і одразу вирішив записатися. Дуже хороше впечатлення в Одесі. Дуже понравились стрижки. Спасибо большое адміністрації, яка нас приємно зустріла і зробила нам приємний такий от подарок. Все красивые теперь и хорошо себя чувствуют. Очень, очень благодарны за это. При нашей профессии мы смогли чем-то помочь людям, мы смогли доставить какие-то улыбки, какую-то радость. Мы рады, что мы смогли в какой-то степени отвлечь от всего детей, которых мы сегодня обслужили. Мы будем стараться помогать, мы будем стараться радовать. Зазначимо, що перукарські послуги, а також допомога з ремонту та пошиву одягу надається за попереднім записом за номером телефону 050 813 94 62.